Те, що сьогодні робить влада, це протилежне абсолютно всьому тому, що вони розказували перед виборами. Вони розказували перед виборами геть пільги. Що ми бачимо після виборів? Перший віце-спікер парламенту Стефанчук, оцей Шрек у президії парламенту. Без образ, пане. А чому образа? Ну він же похожий на Шрека. Чого ж я ображаю? Якщо він похожий, що я можу зробити? В нас країна, де гарантується право на свободу думки і слова. Оцей Шрек у парламенті живе у квартирі тещі, і держава йому кожен місяць 20 тисяч гривень платить за те, що він живе в квартирі тещі, компенсацію. І він на голубому глазу розказує, а що тут такого, все нормально. Ну, якщо це не заборонено, чому би не взяти? Дивіться, це справді не заборонено, хоча я вважаю, що це аморально. Але я думаю, що він точно не та людина, яка потребує з бюджету 20 тисяч гривень на компенсацію його проживання у квартирі тещі. Тому що я знаю тисячі людей, молодих сімей, ветеранів АТО, інвалідів, чорнобильців, які десятками років чекають від держави допомоги. Хоча б куток у гуртожитку. А тут, виявляється, в держави є гроші по 20 тисяч гривень. Кожен місяць першому віце-спікеру парламенту платить компенсацію за те, що він проживає у квартирі своєї тещі. Це не заборонено законом, але це аморально. Тому це не може бути, якщо ви справді слуги народу.